Привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Яна, і ви на каналі Наві Джуніор. Сьогодні разом із вами ми познайомимося з новими гравцями нашої команди, а саме з Ренді та Ябоку. Привіт, хлопці! Привіт. Я рада вас вітати у складі народжених перемагати. Як ваші справи? Це чудово. Чим займалися напередодні цього інтерв'ю? Проснувся, сходив в душ, помив голову, поснідав. І от записую інтерв'ю. Я теж просто прокинувся, прийняв душ, поїв і готовий записувати інтерв'ю. Ви маєте електроенергію, маєте світло, це вже добре, це добрий знак. І наразі, друзі, ви бачите трішки незвичайну картинку і знаєте, чому це так. Наразі в Україні склалася така ситуація таким чином, що потребує від нас максимальної відповідальності та свідомості. Саме тому ось ці вікна та мій екран сьогодні мені у допомогу. І я закликаю кожного з вас сьогодні максимально економити електроенергію і таким чином допомагати нашій країні. Дякую. Ну що, хлопці, починаємо наше знайомство з того, скільки вам років взагалі і звідки ви? Мені 16, я з Львівської області, з маленького села Нагуєвичі. Мені 16, я з Тернопільської області. Добре, давайте тоді поговоримо про те, як ви взагалі познайомилися з ігровою індустрією, скільки вам тоді було років і хто вам у цьому допоміг. Пам'ятаю, 8 років заходжу на ютубчик, подивитися відео, бачив, прикольна ігра, CSGO. І з того часу мене дуже зацікавила ця ігра, і в мене з'явилась маленька мрія зібрати свій власний ПК і грати в цю ігру. І от потихоньку ми з братом збирали достатньо коштів, зібрали комп'ютер, і так і познайомився з CSGO. Брат дорослий? Старший? Так, на 3 роки Мгм. старший від мене. Тобто він тебе підтримав у цій ініціативі, допоміг тобі в цьому? Так. Це дуже круто. Познайомив мене з CS 1.6 брат у віці 6 років, а з 12 я почав грати в CSGO. Тобі одразу сподобалась CSGO версія чи не дуже? Так, зразу сподобалося, але було некомфортно грати, тому що був малесенький FPS. Хлопці, у вас у обох дорослі брати? Чи бувало таке, що ви сперечалися за ПК? Хто буде зараз грати і тому подібне? Насправді такі ситуації виникали дуже часто, тому що і я, і він хотів поіграти в ігру, але через те, що він старший, завжди перемагав він. Він перемагав силовим методом, чи ви домовлялися? Він морально. Аб'юзер. У мене ні разу такого не було, тому що в мене брат удвічі старший, і він ніколи не проводив час за комп'ютером. У нього завжди була робота або інші справи. Але він тебе підтримував у твоєму захопленні? Так, завжди підтримав, купляв мені девайси і слідкував за матчами. Угу. Зазвичай більшість із нас дізнається про існування компетитиву саме завдяки великим і масштабним турнірам, типу Інту чи мажорів у КС-ки. Як взагалі ви познайомилися зі змагальною сценою? У 2017 році я побачив, коли Gambit виграли PGL, і ця новина була завжди на слуху. І так мене зацікавила змагальна сцена CSGO. Про існування кіберспорту я знав з самого початку, а перший турнір, який я подивився, це був мажор у 2018 році. Якщо не помиляюся, його Астраліс виграли. Чи був у вас якийсь переломний момент, коли ви усвідомили, що ви теж хочете бути кіберспортсменами і брати участь у подібних змаганнях? У 13 років я вже підняв 10 рівень фейсета, і в мене виникла думка, можливо, я чомусь особливий, і, можливо, в мене вийде пробитися в кіберспорт. І так в мене з'явилася думка стати кіберспортсменом. Якогось аж такого переломного моменту не було, але появилась мотивація стати кращим, коли я виграв шкільну лігу. Мгм. А скільки тоді тобі було років? 15. А за якими командами у той час ви спостерігали? Чи, можливо, були вже у той момент гравці, на прикладі яких ви навчалися грати у КС? Пам'ятаю, коли була ера Астраліс, це була сама відома команда на той час, і мене дуже зацікавив гравець Девайс. І ще з того часу я почав слідкувати за ним. Мені подобається такий гравець, як Ніко, тому що в нього дуже крута механіка гри, і тому я дуже слідкую за ним. Теж намагаюся стріляти, як він. Давайте тоді поговоримо про те, як взагалі з'явилися ваші ніки. Чому Ренді, чому Ябоку? Мій нікнейм появився з одного старенького шоу, називається Реслінг, і там був один такий реслер з ім'ям Ренді Ортон. Мені дуже сподобалося, як звучить це ім'я, і я вирішив зробити його ім'я своїм нікнеймом. Я взяв свій нік з популярного аніме, хто шарить, той знає. Можна написати там в коментах. Ренді розуміє, що він особливий, і, можливо, у нього все вийде у кіберспорті. А тобі, Руслан, просто подобається КС, і тобі подобається в це грати. І ви починаєте свій шлях у кіберспорті. З чого ви починаєте? Скільки ви годин, наприклад, тренувалися у той час? Я завжди проводив багато часу за комп'ютером, від 8 до 12 годин. Тобто я приходив зі школи, сидів до пізної ночі, завжди витрачав на ігри на фейсеті, тренування індивідуальні і розбір демок. Я теж багато часу проводив за комп'ютером. Я не дивився ніяких ні туторіалів, ні що, просто грав ММ,
потім фейсі, ну і з друзями тренувався. А скільки ви часу витратили на те, щоб, наприклад, апнути 4К Ело? Щоб підняти 4К Elo, у мене пішло біля 6,5 тисяч годин. Це було важко для тебе? Ну, через те, що я грав соло, це було достатньо тяжко. Постійно лапав якісь лустрійки і деколи було повне розчарування. 10-й левел я апнув за 400 матчів, а ось 4000 в віці 15 років. І взагалі мені не було важко, тому що я просто грав в своє задоволення. Але ви паралельно навчаєтеся у школі. Як ви поєднували і тренування у КС, і навчання у школі? Ну, до 8 класу я стараюся ще вчитися, але після 8 класу я повністю забив на навчання. Угу. Як відреагували батьки? Ну, батьки були дуже незадоволені, тому що вони ще не розуміли, що таке кіберспорт і які перспективи є, але я старався поєднувати це. Їм було досить тяжко пояснити, що таке кіберспорт, адже вони зовсім не шарять за це. Але тепер, коли я попав на Junior, вони вже почали цікавитися цією темою і повністю підтримують мене. Круто. Підтримка це завжди круто. А брат? Брат ще з самого початку, навіть до попадання в Наві Junior, завжди підтримував мене, завжди вірив в мене, і це давало мені дуже великий моральний буст. Брату просто величезний респект. Найкращий. Добре, Руслан, як у тебе все відбувалося? Як ти поєднував і навчання, і тренування у КС? І як батьки ставилися до того, що ти так багато часу проводиш біля ПК? Спочатку до 10 класу я пробував комбінувати навчання і тренування, а зараз все надто погано з цим. Комбінації не працюють наразі, так? Добре, як батьки ставилися до твого захоплення тоді і зараз як вже? Як всі батьки спочатку ставилися до цього надто негативно, могли виключити інтернет, там забрати провід від мишки, а зараз вже набагато спокійніше, дозволяють набагато більше грати. І просто набагато більше грати і все. Добре, тоді переходимо, напевно, що до найцікавішого, до того, як ви стали частиною нашої організації. А як взагалі вам прилетів інвайт до нашої команди? Як це відбувалося і хто з вами зв'язувався? Мій шлях до Наві Junior почався з кінця весни, коли я подав заявку в Road to Na'Vi. І вже через декілька днів мені написав Краш, попросив додати його в стімі, і далі він мені розповів, що хоче потестити мене в Na'Vi Yas. І так почалася моя дорога. Коли ти вже дізнався, що ти не просто гравець Na'Vi Yas, ти вже гравець Na'Vi Junior. Тест був дуже довгий, він дуже затягнувся, він тривав 4 місяці, і на кінці літа мені написав Краш, що я буду грати ECS сезон з Na'Vi Junior. І тоді я вже зрозумів, що можливо я зразу попаду в Na'Vi Junior, а не тільки в Na'Vi Yas. Які емоції були у той момент? Кому першому сказав про це? Я був безмежно радий, зразу розповів брату, він був теж безмежно радий, і ця новина зразу підняла мій настрій. Круто. А не було якогось хвилювання? Типу, ти новий гравець Na'Vi Junior, скоро будуть офіціалки, і усі будуть спостерігати за тобою, дивитися, вишукувати якісь помилки і тому подібне. Можливо, якась критика з боку глядачів, фанатів. Ну, коли перший раз йшов тест до хлопців, я дуже хвилювався. На перших праках руки тряслися, все було дуже страшно, тому що я зразу перескочив на такий досить високий рівень для мене, і це було все по-новому. Угу. А до хвилювання на рахунок аудиторії в мене ніколи не було через те, що я не є такий, тому що думка соціуму на мене не впливає. Це дуже крутий скіл. Це дуже добре. Руслан, як у тебе все відбувалося? Подавав заявку через проект Road to Na'Vi, через певний час мене додав Краш і спитав, чи не хоче пройти тест на Na'Vi Yas. Він тобі написав, запропонував тобі тест у Na'Vi Yus, і що відбувається далі? Через певний період мені написав Андрій з таким інсайдиком, що я, напевно, буду проходити тест Na'Vi Junior. Я йому спочатку не повірив, бо, на мою думку, такого не могло бути. Але через певний час мені написав Ігор і запропонував пройти тест. Я був дуже радий, і ось я в Na'Vi Junior. Як відреагували твої батьки, твій брат? Ніхто в це не міг повірити, тому що я проходив півроку тест Na'Vi Yas, його відмінили, а тут така нагода попасти в Na'Vi Junior на набагато сильнішу команду, і вони певний час навіть не вірили в це. Угу. Чи було у тебе якесь хвилювання перед першими офіціалками у складі Na'Vi Junior? Правду кажучи, я відіграв першу гру так собі. Трохи через хвилювання, і ще в Марка виключили світло, тому я грав заміною замість нього, не на своїх картах.
Юр, ти у нас новий авік, а Руслан у нас опорник. А чи це нові ролі взагалі для вас, та наскільки вам взагалі комфортно грати на них? Я завжди позиціонував себе як снайпер, я завжди хотів бути снайпером, і ця роль є привичною для мене, і мені досить комфортно грати як авіку. Для мене це нова роль, тому що я завжди грав ротейшеном, і тепер трішки некомфортно себе почуваю. Тому наразі звикаю до цієї ролі. А чи були ви знайомі з кимось з наших гравців до інвайту в нашу команду? Можливо, десь пересікались на квалах чи катали разом? Прямо знайомий мені, тільки раз попадався з Адамом Фрозіком і Марком Анброкеном на Фейсіті. І як тобі їх скіл? Ну, було видно, що вони грають в парі, і це було Інферно, Банан, і вони грали в парі. Ну, видно, що хлопці мають досвід. Я вже довгий час знайомий з Дімою та Андрієм, і кілька разів грав з Марком та Адамом. А як саме ви з ними познайомилися? З Дімою та Андрієм? З Дімою у нас є спільний знайомий, а з Андрієм я вже не пам'ятаю. А з Дімою спільний знайомий не Android? Випадково, ні? Хто зрозумів, той зрозумів. Хто знає. Да, хто знає, той знає. Добре, хлопці, за цей короткий час ви вже встигли дуже круто себе зарекомендувати. Це і Єсія, і Рокап, який ми виграли, да ще й Юра став MVP цього турніру. Як взагалі вам атмосфера у команді, коли ви граєте разом такі турніри? Та як вони пройшли для вас особисто? ECA сезон у нас була задача мінімум вийти в ECA Main, а як максимум вийти в ECA Advanced. Злапали невеличкий анлоку і проіграли свою ігру. На Рокапі в гранд-фіналі ми були фаворитами, тому що ми грали проти Мікса. Тим більше там в одного хлопця виключили світло і вони терміново шукали заміну. Але все ж таки хлопці нав'язали нам хорошу боротьбу, і ми зіграли на допах 2 карти, але все-таки виграли 2-0. Чи відчуваєте ви певні зміни у своєму житті після того, як ви прийшли до Na'Vi Junior? Стало набагато менше вільного часу, весь час йде на тренування та індивідуальну підготовку. Я приходжу зі школи, снідаю і сідаю за комп'ютер. І скільки годин за день ти зазвичай витрачаєш на тренування у КС? Приблизно, якщо враховуючи праки, то приблизно 8-9 годин. А на індивідуальні тренування? Години півтора. Руслана, в тебе щось змінилось у житті після того, як ти став частиною нашої організації? Ну, мій типовий день взагалі не змінився, тільки додавалось командні тренування і все. Я думала, ти скажеш підписників трішечки в інстаграмі. Ні, взагалі майже не додавалось, скільки там, 10. Друзі, 10 підписників це ж база. Потрібно підписуватися зараз, щоб потім писати, що ви олд цього каналу. Так що переходьте до інстаграму хлопців і підписуйтесь, щоб нічого не прогавити. Юр, ти сказав, що зараз дуже мало вільного часу. Дуже мало. Бо тренування, школа. Чим взагалі ви займаєтесь у вільний час, якщо він у вас трапляється інколи? До попадання в команду в мене було дуже багато різних занять. Я займався спортом, займався танцями, ходив в спортзал, але, на жаль, приходиться все це відміняти через командні тренування. А який спорт, які танці? Я займався 8 років футболу та 9 років танцями. Народними танцями. Круто. Я знаю, з ким буду записувати тіктоки на буткемпі. Кайф, чекаю. Ти хотів би повернутися до танців чи футболу, якщо б була б така можливість? З часом футбол вже почав надоїдати, і мене більше починає захоплювати волейбол. З танцями у мене пов'язані дуже багато приємних емоцій, і мені дуже жаль, що так вийшло, що я не можу займатися ними більше. Але все можливо. Руслана, у тебе є якісь хобі, чи чим ти зазвичай займаєшся у вільний час? Ну, у мене достатньо вільного часу. Мені подобається слідкувати за футболом і ще дивлюся аніме. Угу. Найкрутіше аніме? На твою думку? Ну, тут тяжко відповісти. Не знаю, можу сказати, Йо. наприклад, топ-3. Топ-5. Давай топ-3. Топ-3 аніме прямо зараз. Хантер, Угу. Євангеліон, Угу. Код Гіас. А щось я там не бачу атаки титанів. Красавчик, ото мужчини шарять за аніме. А атака титанів ні? Чи це вже така Топ-5. Там топ-5? Топ-7, думаю. Ого. Непогано, добре. Що зазвичай дивитесь на Ютубі, на Твічі? Ютуб я майже не дивлюся, тільки Twitch. Слідкую за програвцями, як вони ведуть трансляції, і за різними стрімерами. Угу. Наприклад? Який приклад? Так, Вілон, Злий. Ні, вони якісь. Я не знаю навіть кого. Не знаю, Даня Хитрик, напевно. Ну, це той самий відомий стрімер.
Ні, ну на Дані Хотріка потрібно підписатися усім, хто дивиться це інтерв'ю. Абсолютно усім. Мені взагалі не цікаво дивитися YouTube та Twitch, тому я не витрачаю час на це. Весь час на тренування. Тільки КС І дівчина. і дівчина, так. Хм. Які подробиці пікантні. Чи граєте ви у якісь інші ігри, окрім КС? Valorant, Super People, можливо, PUBG, Dota, LoL, Brawl Stars? На комп'ютері, крім CSGO, я не граю зовсім інші ігри, а на телефоні тільки Clash Royale. У мене є куплених кілька ігор в Steam, але я їх взагалі не граю. Тільки КС. Тільки КС, тільки хардкор. Добре, хлопці, тоді вже по традиції усіх наших інтерв'ю, в кінці ви можете сказати декілька слів усім фанатам, болівальникам та тим, хто прямо зараз дивиться це інтерв'ю. Хочу подякувати всім людям, які підтримали мене на протязі цього часу, моїм знайомим, друзям, сім'ї. І пам'ятайте, головне не здавайтесь. Круто, дуже круто. Я повністю погоджуюсь з Сірою, тому підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Ну що, мені немає що додати, саме тому, хлопці, вам велике дякую за це інтерв'ю. Дякую, що відповіли на усі мої питання та бажаю вам успіхів на цій академічній лізі. Друзі, вам велике дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо так, то ставте нам побільше вподобайок. І не забувайте підписуватись на канал, щоб нічого не прогавити. Ну а з вами був канал Навіть Junior, Ренді, Ябоку. До скорих зустрічей. Па-па.